За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. У московському аеропорту Домодєдова затримали екс-керівника київської ДАІ Миколи Макаренка. Його розшукував Інтерпол, а в Україні взагалі екс-даїшника підозрюють у корупції. Про гучне затримання розповіли у Міністерстві внутрішніх справ та Генеральній прокуратурі. Там же повідомили, що російська сторона сама звернулася до України ще 21 вересня. Усі необхідні документи на арешт та екстрадицію Миколи Макаренка у Росію вже направили. Днями має бути на батьківщині. Неожиданно такий подарунок від російських правоохоронців. С которыми у нас нет регулярного обмена на этот момент времени. И мы рассчитываем, что этот преступник будет выдан. Видимо, така некшема, что даже не потребно, как предатель там. Екс-начальник столичної ДАІ нібито брав гроші у МРЕФ при оформленні автомобілів, кажуть у МВС. Махінації проводив не сам. У квітні минулого року правоохоронці встигли затримати начальника реєстраційно-екзаменаційної роботи ДАІ Миколу Жебеля. Утім, начальник столичного управління ДАІ Микола Макаренко втік у бік Білорусі. Значительне кількість людей ми задержали по цій групі, які злоупотребляли по ГАІ, по номерам, там, по справкам, счетам і так далі. А накануне начальник этого ГАИ через Белоруссию сбежал, его предупредили, видимо, коллеги по тогдашней милиции. Днями Печерський суд Києва заочно обрав Миколі Макаренку запобіжний захід – тримання під вартою. Зараз підозрюваний у корупції начебто у московському СІЗО. У Генпрокуратурі кажуть, проблем з екстрадицією не має бути. Мовляв, Україна також вже передавала Росії і хабарників, і грабіжників. Українська сторона сподівається, що і Російська Федерація вчинить так само.